Вадим Банщиков 1,5 роки тому втратив батька. Прийшов до пенсійного фонду, аби оформити документи по втраті годувальника. На вході хлопця зустрічає адміністраторка та забирає потрібні документи. От у нас це виходить продління пенсії по втраті годувальника. От це треба віддати на другий етаж, що я от зараз віддам. І буде у нас заявлення на продлення пенсії по потері кормильця. Тут необхідність. Я якби спеціально приїхав з учоби, щоб зробити. Я спеціально приїхав з навчання, щоб зробити цей документ. Півтора роки тому загинув батько, і мені потрібно було подати документи про втрату годувальника. І так вийшло, що через закриття кордону я не виїхав назад на навчання. І дівчина, мабуть, забула зробити копію, тому довелося йти ще раз. Зараз вони сказали, що зроблять сканування документа і повинні віддати документи. І протягом 2 тижнів буде рішення. Ольга Галитновська, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, говорить, жителі Миколаївської області, які потребують надання послуг органами Пенсійного фонду, можуть звернутися до територіальних сервісних центрів за умови, якщо ця послуга є вкрай необхідною. Це така послуга, як допомога на поховання. Люди можуть прийти до сервісних центрів, де у них фахівцями будуть прийняті документи без запрошення до зали прийому, так, і передані на опрацювання. Після опрацювання людині надається вже результат цієї послуги. Черговий при вході в сервісний центр зустрічає особу, яка завітала до нас, бере документи. Якщо особі зручно піти і зайнятися своїми справами і звернутися до нас через 10, через 20 хвилин, через час, тобто коли буде удобно, то ми практикуємо так. Якщо особі тяжко до нас знову завітати, то пропонуємо присісти. Працівники Пенсійного фонду радять миколаївцям користуватися онлайн-послугами. Якщо у вас є електронний кабінет, виконуйте наступні кроки. Ми заходимо на портал електронних послуг Пенсійного фонду України, нажимаємо пункт меню, натискаємо пункт меню «Вхід», вибираємо «За ЄЦП», обираємо, що ми фізична особа, далі обираємо по випадаючому списку орган, який нам видав, виготовив електронно-цифровий підпис, підгружаємо ключ безпосередньо сам, вводимо пароль. І потрапляємо до свого особистого кабінету. Якщо у вас виникли питання, можна телефонувати на гарячу лінію. Для цього потрібно зайти на сайт Головне управління Пенсійного фонду України Миколаївській області, обрати контакти, потім область, в якій проживаєте, далі пункт «Гарячі телефонні лінії», де список телефонів. Також, не дивлячись на умови, в яких зараз працює Пенсійний фонд, пенсія виплачується вчасно, говорить Ольга Галитновська. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.